знаєте, в історії люди зробили саме велике зло. Вони розіп'яли Сина Божого. А Бог повернувся на добро, на спасіння кожній людині, яка вірує в Ісуса Христа. Тому, друзі мої, українці, сестри і брати, давайте частіше думати про Бога. Давайте починати кожен день думкою про Бога. Бог дав мені ось такі рядки, я хочу поділитися з вами. Починаю день з думкою про Бога. Бог – моє життя, правда і дорога. Бог – спаситель мій від життя марноти. На собі несе всі мої. Кожен день життя – це дарунок Бога. Хоч не кожен день маю перемогу, Боже, будь зі мною кожної хвилини і пропусти мені всі мої провини. Починаю день з думкою про небо. Знає добрий Бог всі мої потреби, а найбільше з них – то потреба Бозі. Щоб Бозі був із вами на земній дорозі. Амінь! Слава Богу! Слава Богу в Україні! Посреди віком став чоловіком, сіру і зайди за землі.
Христос народився! Христос народився! Христос народився!